Понад 4 тисячі одиниць зброї та військової техніки відновили ремонтники Збройних сил від початку року. За даними Міноборони, зокрема, полагодили близько 500 одиниць ракетно-артилерійського і бронетанкового озброєння, автомобільної та авіаційної техніки. Окрім того, армійці отримали понад 1500 нового та модернізованого озброєння, 800 одиниць стрілецької зброї та 500 одиниць засобів розвідки і спостереження. Також цьогоріч до складу українських ВМС зарахували 4 малі броньовані артилерійські катери та 2 патрульні.